Тисячі учасників та глядачів святкування зібралися на вулиці Соборній у Кам'янці-Подільському, аби заявити: «Україна починається з тебе». Молоді люди танцювали, співали і за лічені хвилини зі сотні маленьких прапорців створили великий прапор України. Серед 120 учасників флешмобу «Прапор» – представники ансамблю «Максі», учні шкіл та вишів. Сьогодні День Соборності України, і я вважаю, що кожен свідомий українець повинен святкувати це. Або хоча б пам'ятати про нього. Я бачила, як з прапорів складали тризуб і підвищували в Кам'янці національний дух. У цей час 57 студентів податкового коледжу намагалися створити живий герб України – тризуб із прапорців та плакатів, на яких самі ж намалювали герби 24 областей України. Організатори святкування кажуть, діти готувалися завзято, адже намагалися довести всім – молодь краю щиро любить свою батьківщину. Виникло абсолютно на рівному місці ідея про те, що це має бути обов'язково тризуб, має обов'язково бути прапор. Відтворили, живий герб, який в центрі символізував всі області нашої України. І вони якби об'єдналися в один символ, який показує історичну тяглість нашої спільності. Оригінальну фотовиставку «Зимова сушка» організатори влаштували просто неба. Більше 300 робіт учнів шкіл, ліцеїв та коледжів, молодих фотохудожників міста презентували вперше. Журі визначило 3 найкращі роботи, проте глядачам сподобались абсолютно всі фото. Мені здається, в цьому році найкраще святкували це свято. І я його надовго запам'ятаю, мені сподобались ці фотографії. Фотосушка називалася так само, аналогічно, як наша акція називалася «Україна починається з тебе». І на цих фотографіях було прекрасно видно про те, що дійсно Україна, починаючи від хлопчика, який бігає по полі, і закінчується бабуся, яка читає Біблію. Це дуже було зворушливо і приємно. Молодь це відмітили. Організатори святкування Дня Соборності та Свободи у місті Надсмотрищем впевнені, цей день усім запам'ятається надовго, адже молодим кам'янчанам таки вдалося реалізувати власні ідеї та бачення справжнього святкування Дня Злуки. Наступного року, сподіваються, учасників та глядачів буде значно більше. Тетяна Сивоконь, Вячеслав Добровольський для інформаційного випуску з Кам'янця-Подільського.